Слава Україні, високошановне панство! Розмова дуже поважна. Розмова про зовнішнє незалежне оцінювання і про ту паніку, яка охопила здорову частину нашого суспільства, яка приголомшена тим, що, виявляється, тепер можна буде декому складати просто українську мову без української літератури. Себто будуть визначені до 30 вересня відповідні напрями підготовки, на які абітурієнт не обов'язково має складати українську літературу. Ще одна новація, яка викликала абсолютно правдиве обурення в суспільстві, це обов'язковість на ЗНО складати абсолютно всім математику, а не, до прикладу, історію України. Де коріння цієї проблеми і цього дикого стану із ЗНО? Наголошу, що єдина реформа за часи незалежної української держави в освіті – це створення ЗНО. Всі решта так звані їхні реформи, які вони творили, починаючи від Квіта і закінчуючи цією одіозною Новосад, це насправді катастрофа у системі і середньої освіти, і в системі вищої освіти. Отже, ми реально отримали велике надбання, яке називається зовнішнє незалежне оцінювання. І найважливішим у цьому зовнішньому незалежному оцінюванні насправді був іспит, спарений іспит з української мови і літератури, і іспит з історії України. Чому? Тому що замало знати. Треба ще мати світогляд. Саме ці предмети – українська мова, українська література і історія України – формують національний світогляд. Якщо у нас будуть національно свідомі люди, то ми будемо мати національну сильну державу. Через те, що у нас тих національно свідомих людей мало, через відсутність знань історії України, своєї літератури і своєї мови, ми маємо війну. Війну маємо там, наголошую, де нема української мови, де нема української історії. Тому вилучення української літератури із ЗНО абсолютно для всіх абітурієнтів, так, вилучення історії України як обов'язкового предмета свідчить про те, що наша влада воює з українцями всередині країни. Що основне завдання цієї влади полягає в тому, щоб вимити національний складник освіти. Хтось мені скаже, що такі новації запровадила оця Зелена Пліснєва на чолі з президентом Дегенерату. Ні, шановне панство. Природа знищення української літератури, знищення історії України через ЗНО належить саме попередній владі. Владі Бариги Порошенка і владі соросівської підстилки на прізвище Гриневич. Саме Гриневич, наголошую, 9 липня 2019 року наказ номер 945 запровадила два тести із ЗНО на вибір – українська мова і література, і лише українська мова. Цей наказ набуває чинності з 2021 року. Звідси цей переполох, який ми отримали в суспільстві. На превеликий жаль, Зелений Шкарлет не скасував цього нікчемного, абсурдного, антинаціонального, протиукраїнського наказу Гриневич-Порошенка, а йде за інерцією знищення української освіти. Що означає лише мова в тесті? Лише мова в тесті перетворює українську у нецікаву латину, яка застигає у повітрі, не маючи де насправді себе зреалізувати. Мова без літератури – це людина без душі. Література, наголошую, це емоційний інтелект нації і основа національного світогляду, панове. Хочу наголосити іще на іншому, що ні Порошенкові, ні Гриневич, ні теперішнім Зеленим не потрібні національно свідомі люди. Діти Порошенка вчаться в Англії. Його син собачить кацапською мовою. Так? А щодо Зеленського – то про що мова тут? Тут 95-й квартал, основний тест і основна школа. Отже, хоч як би нам було страшно,
Хоч як би нам хотілося нарікати на сьогоднішню владу, але насправді знищувала ЗНО саме влада попередня. І знищувала не просто, а знищувала в національному складникові освіти. Отже, яким має насправді бути ЗНО? Перше, тест має бути єдиний – українська мова і українська література. Мова не існує без літератури. Мова дихає через літературу. Література – це реалізація мови. Другий тест, який має бути обов'язковий абсолютно для всіх – це тест з історії України. Ті, які не знають історії України, не знатимуть, як діяти сьогодні і ніколи не отримають майбутнє. Ще хочу наголосити, саме попередня влада запровадила дику, так звану дискримінаційну експертизу. Ця експертиза перетворилася в дискримінацію українців. Автор цієї дискримінації українців у освіті – Порошенко і Гриневич. Отже, панове, за кого проголосували, це і отримали. Тепер доведеться нам наших дітей вдома навчати української літератури і історії України. Себто, панове, через недолугість влади, яку обирають недолугі, нам доведеться повернутися у систему освіти 19 століття, у хатню освіту. І я вам бажаю у цьому успіху. Я абсолютно не вірю, що у результаті якихось обговорень до 30 вересня можна щось змінити. Ні, ці собаки і порошенківські, і зеленські чітко працюють на знищення української держави. А основа української держави – це освіта. Тому берімося за виховання наших дітей удома і покажімо, ще такий се не вродив, аби знищив українців, аби забрав в українців національну пам'ять чи історію, забрав в українців естетичне відчуття через літературу і забрав мову через реалізацію цієї естетики, краси і історичної пам'яті. Тримаймося і пам'ятаймо місцеві вибори. Голосуємо за націоналістів. Слава Україні! Героям слава!